піснями та танцями відзвітували представники Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна перед громадою Миколаївщини. Щорічний звіт про виконану роботу цього разу провели у форматі вечорниць. Подібний формат проведення заходу запропонували працівники бібліотеки. Готуватися почали ще минулого року. Власноруч шили костюми, колективно писали сценарій, репетирували. Вибір на українську національну тематику впав не випадково. Цього разу захід вирішили приурочити до святкування Різдва та Старого Нового року. Через призму національних звичаїв та обрядів бібліотекарі розповіли про найцікавіші миті із життя закладу. Заходи, що відбулися торік, і запроваджені проекти. Ми вирішили провести як в форматі бібліосвітлиці. Тому тут будуть українські герої, українських книг розсвітувати від імені нашої бібліотеки. Діти приходять, читають. І крім того, ми багато проводимо саме таких от заходів популяризації літератури української, сучасної, місцевої, краєзнавчої. І тому це цікаво дітям. 2016 рік – це був рік краян-письменників-ювілярів. Тому ми весь рік проводили заходи, акції, виходили на вулиці, флешмоби. Тому і формат може такий український, тому що ми повинні бути разом, гуртом. Тільки так ми можемо краще зробити нашу країну. В інсценуваннях брали участь як працівники бібліотеки, так і юні читачі. У мене бойовий настрой і хочеться показати, що діти всього достойні. Мені подобаються книги, де багато приключень і трохи додається магії, а ще де багато радості. Хороше настроєння і я хочу показати, що краще бібліотеки нашої нігде немає. Я дуже люблю читати книги, особливо, якщо в них багато приключень, всякі там детективи. І я дуже люблю книги, де доповнюються магії. Серед запрошених була і письменниця Ангеліна Кріхелі, автор інтерактивних книг для дітей «Знайда» та «Як кошеня правду шукало». У бібліотеці імені Віктора Лягіна у неї проходили зустрічі із читачами. Ті, хто читав вже першу книжку, давайте читати вторую. Хто ще не читав, вони знайомляться, осторожненько, потихонечку, осваюваясь вот в тому мікрокліматі, який кожен автор, собственно, создає свій мікроклімат для своєї аудиторії. Читателі люблять сюди приходити. Я багато разів була тому свідчителем, коли во время встречи діти з удовольствием, з горящими глазами діляться емоціями, впечатленнями від посещення бібліотеки. Представники бібліотеки часто проводять різноманітні пізнавальні заходи для дітей. Це і ігри, квести, флешмоби. Подібні заходи сприяють підвищенню рівня освіти дітей, їх естетичному та культурному розвитку. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.